Михайлу Юхновському 96 рік. Народився в селі Княгинині на Рівненщині. Пішов на фронт у 17 років. Чоловік розповідає, починав воювати на території Польщі від радянського до німецького кордону. Ми воювали під Познанням в Польщі. То дуже сильні бої були там під Познанням. А пізніше ми пішли на Одер. На Одер, форсували Одер і пішли на Берлін. Найстрашніше то було в Берліні, звісно. Вони дуже вооружені були. Син Михайла Юхновського Юрій гортає сімейний альбом і пригадує розповідь своєї бабусі Галини Фортунатівни. Зібрала якусь турбинку сала соленого, сухарів і поїхала. Мала з собою ці військові трикутнички, листи такі військово-польову пошту, адреси не мала жодної. Ну і шукала, питалась там у військових, де та частина. Батька шукала дуже важко, тому що його частина весь час йшла в наступ. Коротше кажучи, арештували її. Побачила, що їде якийсь військовий, як вона казала, Бобік, відкрита машина така з генералами. А це був якраз командуючий фронтом. Маршал Конів радянський був такий. І він дав команду якомусь своєму підлеглому доставити бабцю в ту частину. Михайло Рафаїлович каже, під час війни отримав два кульових поранення в праву ногу. Перше – у 44-му в Польщі, тоді одразу із госпіталю пішов воювати. Друге – 19 квітня 45-го під час взяття Берліну. Був ранений в Берліні біля Тюргартен, ото як я пам'ятаю все життя, біля зоопарку берлінського. Я був в зв'язку, і десь необережно виставив ногу. Сьогодні Михайлу Юхновському про війну нагадує червоноармійська книжка про проходження служби, довідка з госпіталю про поранення та 19 медалей. Три з них – бойові з фронту, за відвагу, за взяття Берліну та за перемогу над Німеччиною. Раптом ми почули страшну пальбу. Тоді була перемога. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.